думав, що можна довіряти газовщикам. І так, день-два. Поміняв я форсунку нову на беушну. Всіх приветствую. Сьогодні в мене в роботі Chrysler 200 і неисправність пропуск воспламіння на холодну. Итак, у нас уже включено зажигание, подключенный сканер, и у нас есть ошибки по четвертой форсунке и пропускам четвертого цилиндра. Давайте для начала попробуем удалить коды неисправности. І після такого запустимо машину. Считаем еще раз коды неисправности, пока их не обнаружено. Сделаем это еще раз. И бачу, у нас сразу появляется по четвертой форсунке. Включим газовое оборудование. Удаляем. И запускаем машину. Як тільки включився режим ГБО, сразу у нас машина перестала троїть. В общем, у нас є обрив четвертої форсунки. Давайте розбиратися, і скоріше всього це буде проблема іменно з газовим оборудованням. Итак, сейчас хочу сделать замер четвертой форсунки и подивитися на сопротивление, убедиться, что у нас форсунка четвертого цилиндра еще в цепи. Итак, форсунка четвертого цилиндра у нас имеет сопротивление в 14,7 Ома. То есть сама форсунка электрическая цепь у нас исправна. Так как у нас исправна сама форсунка, нам остається прозвонити від розйому до, де воно стоїть, навіть не дивився, до самого газового оборудовання. Но я подозреваю, що, скоріше всього, у нас йде проблема іменно в соединении в самой косі. От четвертого форсунки йде розрив і вирізається газовий блок. То есть я, наверное, сейчас буду снимать дроссельную заслонку, наверное, сниму впуск для удобства и буду разматывать всю эту косу. І так, добиралися ми адекватно до коси і до четвертої форсунки. Також нам видно абсолютно всі форсунки. І будемо далі розматувати повністю саму косу, знімаємо ізоляцію і смотримо, де у нас є соединення ГБО. Давайте ще накриємо впускний колектор тряпочкою, пускай вона буде грязна, але зато буде наверняка, туди нічого на нас не попаде. Значит, маленькое включение. У мене трошки маленька путаниця произошла. Я изначально думав, що можна довіряти газовщикам. Якщо у них тут номер 4, то це четвертий циліндр. Якщо у них тут номер 6, бачимо, да, шестерку, то це шостий циліндр. Оказалося не так. Оказалося, що у нас по схемі. Я вже спочатку глянув по номерам, давай перевіряти четверту форсунку, все вроді нормально, і потім почав прозвонювати від роз'єму форсунок до роз'єму ГБО, теж все дзвониться прекрасно. Далі, що я зробив, подивився, відкрив схему і зрозумів, що ніхрена не співпадає їхнє обозначення циліндрів. Тобто у нас четвертий йде ось він. Тобто, кому треба буде на Chrysler 3.6 мотор, перший, третій, п'ятий іде від лобового стекла, вторий, четвертий, шостий іде зі сторони бампера. І я проміряю
четверту форсунку, а вона у нас в безконечності. Давайте вам продемонструю. І так, мультиметр виставляємо в прозвонку и, вернее, измерение сопротивления. Деление у нас 200 Ом. И давайте посмотрим сопротивление четвертої форсунки. А бачимо, що тут у нас сопротивлення крипового нема. Переключаємо до 2000. І бачимо, що у нас сопротивлення четвертої форсунки у нас 1 кОм. Тобто у нас форсунка неісправна, так як ми міряли перший циліндр, бачили, що у нас должно бути в районі 12,7, по-моєму, Ома. Тобто четвертий циліндр, заміна форсунки. Итак, день-два. У нас уже в руках нова форсуночка, номер. Кому буде інтересно. В общем, рідна йде у нас номером ідентичний номер, тільки окончання у нас АД, а нова вже йде АЦ. Якоби це вже нова ревізія. В общем, не суть, установимо форсунку, перевіряємо роботу. Як бачимо, машина у нас вже працює, ошибок на панелі приборів немає. Так же само у нас немає ошибок по блоку управління двигателя. І ремонт у нас закончен. В общем, подытожу трохи по машині. Значить, машина вже повністю готова, собрана. Ошибок немає, все прекрасно, все працює. Но поміняв я форсунку нову на бэушну. Если бы в данной машине не стояло б газовое оборудование или же, возможно, другое газовое оборудование, то по цій проблемі даже, наверное, і не прояснилося. В общем, поставив нову форсунку, одна буква отличается, не D, а C. І у нас, коли машина працює на бензині, все прекрасно. Тільки переходить на газ, обрив форсунки четвертого циліндра, там де стояла нова форсунка. Переставляє цю форсунку на шостий циліндр і ругається сразу на шостий циліндр. Тобто, зараз я поставив бэушну з тим же самими ініціалами, і проблема, в принципі, ушла. Так що, оказується, бувають і такі моменти.